Життя у Мар'їнському лише зовні нагадує спокійне, але насправді і вдень, і вночі місцеві мешканці чують постріли артилерійських гармат. І не дивно, оскільки лінія зіткнення тут знаходиться буквально в якихось декількох десятків кілометрів. Пані Наталя разом із сім'єю за 4 місяці обстрілів, на жаль, звикли до такого смертельно небезпечного сусідства. Як отримують оповіщення про потенційну небезпеку, одразу ховаються до підвалу, де зберігають домашню консервацію та вина. Від вибухів навіть невеликі тріщини з'явились на стінах сховища. Потолки в хаті потріскались, криша побита, вікна також. То також розрізняємо вже. Коли наші, коли прильоти, вже й діти розрізняють, коли бігти, коли не бігти. Було навіть таке, що із хати в погріб повзли навіть. Було й таке. Яке воно, життя в прифронтовій зоні місяцями поспіль, одним словом описує пані Тамара. Вона корінна мешканка Мар'їнського, але в навіть страшному сні не могла собі уявити таку, м'яко кажучи, неспокійну старість. Ой, ви знаєте, нестерпне. Діло в тому, що кожен день обстріли. Херсон захопили в перві сутки війни, а ми якраз на окраїні Херсона. Ну, дуже тяжко. Ну, знаєте, єдине, що нас рятує, це надія. Ми надіємося 100% на перемогу наших військових. Часто, кожен день, ось недавно затихло, теж гупало. Часто, дуже часто, ну, на лінії ж фронту. Але надія, рятує тільки надія. Ніні Сергіївні втіху дає рудий пес Бім. Чотирилапий охоронець вже розрізняє, де чиї артилерійські постріли. Якщо наші, не ховається. Але якщо ворожі, його не побачиш. То і жінка теж пильнує за хвостатим. Каже, життя у прифронтовому Мар'їнському важке, але виїжджати нікуди не хоче, бо ж свій дім. Бакають в основному ввечері починають. А воно ж як отако в день, то ще отако якось трошки забуваєш. А як увечері, так не знаєш, куди заведіть. І ото всю ніч бігаєш. Сюди-туди бахкають. З віранди біжу, бо там стекла. Біжу в спальню, ляжу коло стінки, притулюся та й лежу. А куди я піду? У погріб, щоб ще й привалило, щоб і не витягував ніхто. Коли стріляє артилерія, серце в пані Наталі аж завмирає. Жінка каже, за 4 місяці сусідства із лінією зіткнення все ніяк не звикне до гуркоту гармат. Гуркіт страшно. І онуків жалко, і дітей жалко. У мене син у Кримрозі, дочка в Кримрозі, а я тут сама. Ну, син ще один у Мар'їнському. Ховаємося. У підвалу, у таку хату, що нема вікон. Але не всі мешканці Мар'їнського ховаються від небезпеки. Через вік та обмежені фізичні можливості пані Зоя вже не йде до підвалу під час обстрілів. Говорить, на все воля Божа. Якщо на долі написано так померти, так тому й бути. Такий собі фаталізм світогляду. Важко дуже. Боїмося. Я почти не спимо ніч. Бо як гакна на кроваті підплигує. Дуже важко, звісно. Як оце підвал піти на ціпку? Ніде вже не прячемося. Йду в хату таюся. Всього за час ворожих обстрілів у Мар'їнському загинула одна людина. Ще одна отримала поранення. Більше 70 будинків зазнали руйнувань різного масштабу. До 24 лютого в селі мешкало майже 3,5 тисяч осіб. Був час, коли виїхала майже половина місцевих. Нині люди повертаються додому. І зараз в Мар'їнському близько 2,5 тисяч мешканців. На сьогоднішній день оця допомога, яку ви, хлопці, надаєте, вона є надзвичайно важливою. І не тільки в матеріальному плані, а в моральному плані. Ви на власні очі пересвідчились, коли вас зустрічали зі сльозами, коли вам пропонували пиріжки і так далі. Тобто настільки це важливо відчувати, що ти не покинутий і не сам, це величезну роль відіграє. Це дає підтримку, це дає наснагу, це дає віру в те, що ми справді ми переможемо. Як і всі українці, в мешканців Мар'їнського, незалежно від віку та статі, одне єдине бажання, щоб ворога якомога скоріше прогнали геть. І нарешті прийшла перемога та мир. А країну ми відбудуємо. Українці не бояться труднощів і роботи, тільки б був мир та спокій.